Луцькі волонтери відвідали захисників з Луцька та інших куточків Волині, які зараз з побратимами несуть службу на Бахмутському напрямку та щодня відбивають території у ворога. Ми побували в Донецькій області, в Краматорську, в Дружківці, де передали нашим військовим допомогу від Луцької міської ради. Оцей пейзаж позаду мене ще раз свідчить про те, що війна триває. Ось такі руїни лишають за собою рашисти, наші вороги, які хочуть знищити все на українській землі. Зараз ці населені пункти знову під контролем наших воїнів. Втім, ситуація на Бахмутському напрямку продовжує бути вкрай напруженою, тож українські захисники потребують постійної підтримки, наголошує волонтер громадської організації «Свідомі» Михайло Нахот. Зокрема, в 77-й бригаді. На їхнє прохання Луцька міська рада виділила потужний генератор для їхньої роботи, а також медичні засоби, аптечки, засоби гігієни. Це все доставлено і передано для того, щоб нашим захисникам було з чим і як краще знищувати ворогів. Слава Україні! Українські воїни подякували волонтерам за підтримку та розповіли про інші нагальні потреби, які постійно на вагу золота для українського війська. Волонтери привезли нам дуже багато всього. Сітки, насітки, і старі аптечки, генератор самий головний для нас. Дуже-дуже дякую. Сучасна війна – це війна технологій. І якісна робота пташок аеророзвідки, яка допомагає коригувати роботу наших штурмовиків, допомагає коригувати роботу нашої артилерії. Це є найпершим необхідним для забезпечення роботи. Зокрема, це «Мавіки-3», нічні птахи. Плюс надзвичайно важливим це є захист кожного військовослужбовця. Зокрема, це є броньована техніка і, скажімо так, колеса до неї – це сама резина. Плюс важливим аспектом є якісна медицина. Це турнікети, ноші, оклюзійки. Для того, щоб мати можливість себе рятувати на кожному етапі роботи.